Доброго вечора, вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. І на початку стисло про головне. Миколаївські пляжі небезпечні для здоров'я. Що саме знаходиться у місцевих водоймах? Дивіться далі. Нове обличчя парку «Перемога» руками юних дизайнерів. Коли ідеї втілять у життя та чи дадуть на це кошти депутати? Енімал-терапія, екопрогулянки з історією та собаками. Як миколаївські волонтери допомагають дітям з інвалідністю? Далі про ці та інші події докладніше. Миколаївські пляжі небезпечні для відпочивальників. Пробу води доводять, купатися в місцевих водоймах не варто. Чи прислухаються містяни до цієї поради фахівців, дізнавалась Вікторія Чернявська, яка відвідала найбільш популярні місця відпочинку – миколаївські пляжі «Стрілка» та «Чайка». У спекотний час у пошуках дешевої та швидкої альтернативи деякі миколаївці обирають відпочинок на пляжах міста. При цьому більшість людей навіть не задумується про стан самої прибережної зони та чистоти води в річці. Чище води не було, коротше, ніколи, мабуть. Все, так, у другого пляжу немає, нікуди діватися, а грошей на морі теж немає. Наразі станом річок занепокоєні співробітники Держспоживслужби, які слідкують за дотриманням санітарного законодавства. Протягом літа до них потрапляють невтішні результати аналізу води у межах пляжних зон. В розрізі кожного місця масового відпочинку ми таку інформацію з вами отримувати не можемо. Але згідно вже тих даних, які ми отримаємо по моніторингу, ми бачимо, що вода на сьогодні, на жаль, в нас не відповідає вимогам по мікробіологічним показникам. І є, ну, не є безпечною для населення, а є, скоріш, небезпечною, може викликати масу захворювань. Співробітники Міністерства охорони здоров'я України створили інтерактивну мапу з позначенням зон, у яких наразі не рекомендовано купатись. До чорного списку потрапили і два миколаївських пляжа – «Чайка» та «Стрілка». Саме у їхніх прибережних водах зафіксували високий вміст бактерій кишкової палички. І, на думку спеціалістів, на мапі можуть з'явитись нові позначки. Окрім води, надзвичайно важливий і стан самого берегу та підведення до нього відповідних інфраструктур. За тими даними, які ми отримали, станом на сьогодні така готовність у нас є по одному пляжу. Це де було все це проведено, це пляж «Стрілка». За іншими місцями відпочинку таких даних нема. Комунальне підприємство «Ритуальні послуги», окрім миколаївських кладовищ, відповідає і за порядок на території «Стрілки» та зони відпочинку у Варварівці. У випадку прямого наказу згори готові встановити оголошення про заборону купання. Мы как подразделение ЖКХ вывозим мусор, осуществляем покос травы, следим за сохранностью установленных там нами сооружений. Поэтому вопросы дна, водной поверхности, спасательного поста – это немножко вопросы вне нашей компетенции. Але незважаючи на всі заборони та попередження, люди продовжують купатися у забрудненій воді та відпочивати на необлаштованій території. Хтось віддає данину звичці, а деякі просто люблять ризикувати. Боже, потому что это лучший пляж в мире. Вы что? Ну, мы это же самый лучше в нашей Украине, теперь даже лучше, чем даже Крым намыв. Я тут живу уже 26 лет, вот в этом доме. И 26 лет я тут купаюсь. А выросла я в Лупаре, в воде я без воды не могу вообще. Кто не рискует, не пьет шампанского. Спеціалісти нагадують, перш за все, кожна людина сама відповідає за власну безпеку. Дбайливе ставлення до навколишнього середовища допоможе покращити умови життя всіх миколаївців. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти кафедри дизайну одного з миколаївських вишів презентували свої концептуальні проекти перебудови та облагородження парку «Перемога». Захід відбувся в Миколаївській міській раді. Студентам Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв надали можливість спроєктувати парк без усіляких обмежень та стандартів. Всього ініціативна молодь представила 4 проекти. Ще один розробив викладач. Робочій групі, котра оцінювала концептуальне рішення майбутніх дизайнерів, було на що подивитися. Хоч проекти не мають юридичної сили, студенти все одно підійшли до них відповідально. Пыталась выложиться как бы на полную. Акцент был на зону отдыха, которую, к сожалению, не хватает в парке Победы, и которую хотелось облагоприятить как-то, облагородить и добавить туда какие-то интересные элементы.
перспективі не виключено, що при старті реанімаційних заходів на території парку «Перемога» окремі елементи їх робіт будуть втілені в життя. До того ж, за кращий проєкт організатори конкурсу назначили винагороду 5 тисяч гривень, які знайшли свого власника. Просто чуть більш продуманий проєкт був, чуть більше часу на нього, мабуть, потратив. На чому робили акцент? На інтересна ідея і... Ну, чуть-чуть відоізмінила парк і в кінці на необичній подачі проєкту. Оцінювали концептуальні рішення студентів, громадські діячі, люди так чи інакше пов'язані з дизайном або будівництвом та представники влади. Ідея достатньо якісна, неплохо проработана в графіці, але при цьому витримані определені моменти, о яких вже говориться по парку Победи. Ми всі розуміємо, що це дуже велика територія в місті, яку можна використовувати краще, ніж ми використовуємо її зараз. Тож, як і раніше, доля парку «Перемога» залежить від місцевої влади. Безліч розроблених матеріалів, проєктів, концептуальних рішень чекають на невід'ємну частину будь-яких робіт – фінансування. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наша пісня гарна і нова, заспіваємо її знову. Судову справу щодо славнозвісного ОСББ «Жилець Юг» та його голову правління розпочато знов. Із подробицями наші журналісти. Судова тяганина навколо ОСББ «Жилець Юг» триває вже 9 місяців. Мешканці звинувачують голову об'єднання у неправомірній реєстрації юридичної особи та заявляють, що протоколи, які він подавав для заснування ОСББ, підробні. Эти поддельные протоколы навредили людям, потому что их обманули при создании ОСМД. Людей ввели изначально в обман, людям обещали одно, получается по факту другое. Соответственно, подделываются протоколы, подписи жильцов используются в всевозможных вариациях. У зв'язку з закінченням каденції судді, який вів цю справу, її передали іншому представнику Феміди. Тож сторони знову проходять всі кола пекла судового процесу. І сьогодні відбулося перше ознайомче засідання. Ми вже слухались, по суті, у другого судді, але у нього закінчились повноваження, тому справа було передано другому судді і почато розслідування спочатку. У нас достатньо доказательств, щоб виграти. Позивач додав до справи новий доказ – графологічну експертизу, яка начебто засвідчує підробку підпису. Сам відповідач на судові засідання ніколи не з'являвся. За нього відповідає представник. Я просто возражаю, оскільки вважаю, що це недопустимое доказательство з точки зору громадянського процесу. І не може бути використано саме в цьому процесі. Втім, на цьому засіданні докази не вивчали. Розгляд справи вже по суті має відбутися 12 вересня. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Питання промисловості, транспорту, енергозбереження, підприємництва та торгівлі обговорили на черговому засіданні постійної комісії міської ради. Депутати торкнулися нагальних проблем миколаївців. Особливу увагу приділили низці питань, пов'язаних із організацією руху транспорту в місті. Так, наприклад, миколаївці звернулись із проханням навести лад в районі Херсонського шосе та заблокувати небезпечний проїзд до житлового комплексу. Я вас прекрасно розумію. Мені навіть подобався ваш четвертий пункт. У нас в місті дійсно вирішуються справи багатії за гроші, які живуть в особняках, в приватному секторі, на водопої, які вічно нам погрожують. Говорять, що вони знову вночі крадуть і переберуть всі прикриття з дороги. Да. І так далі. Я з вами согласен. Да. Да, этот беспредел существует. Та через ризик порушення правил дорожнього руху подібні питання неможливо вирішити на одному засіданні та без долучення експертної оцінки поліції. Саме тому звернення відклали на наступне зібрання. Особливо актуальним у зв'язку з наближенням опалювального сезону стало питання передачі комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» до власності міста. Сьогодні підприємство знаходиться в обласній комунальній власності. Предприятие находится в не в самом хорошем финансовом состоянии, но мы понимаем, что другого пути обеспечения теплом в нашем городе на сегодня нет, как централизованное теплоснабжение. И получается, что это забота не областных властей.
Подібні пропозиції чиновники не довіряють, оскільки небезпечно брати на баланс міського бюджету збиткове підприємство. Виконуючий обов'язки директора підприємства запевняє, достатньо попрацювати над втратою теплоенергії під час транспортування і збитки значно зменшаться. Також Микола Логвінов зазначив, для підготовки опалювального сезону необхідно близько 10 мільйонів гривень. Питання дуже відповідальне, тому чиновники вирішили наступного разу провести спільне засідання із бюджетною комісією. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій миколаївські десантники спільно з військовими моряками відпрацювали бойові завдання в рамках бригадних тактичних навчань військовослужбовців високомобільних десантних військ із бойовою стрільбою та десантуванням. Бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади здійснили перехід морем до визначеного регіону України. Доставку десантників разом з броньованою технікою з Одеської до Херсонської області здійснював середній десантний корабель Військово-морських сил Збройних сил України. Під час переходу Чорним морем особовий склад корабля разом з десантниками провів тренування боротьбі за живучість корабля. Зокрема, військові моряки та десантники відпрацювали дії щодо ліквідації наслідків пожежі та аварійної ситуації на кораблі. Також за сигналом бойової тривоги десантники разом з екіпажем корабля тренувалися відбивати напади умовних швидкісних катерів противника. При цьому застосовувалися автомати, ручні кулемети, гранатомети та корабельне озброєння. Відпрацьовується переход морем, виконання ряду завдань під час переходу морем, як то відбиття атаки малорозмірних морських цілей, боротьба за живучість корабля, участь в корабельних навчаннях і висадка на підготовлене і непідготовлене узбережжя. За інформацією прес-служби командування високомобільних десантних військ Збройних сил України, для більшості десантників це був перший вихід в море. Проте спільні заходи бойової підготовки з військовими моряками продовжуються і надалі. Наступні практичні етапи бригадних тактичних навчань будуть проходити в інших регіонах України. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Минулої доби в зоні АТО в день противник зменшив кількість обстрілів українських позицій. Проте після 18-ї ситуація кардинально змінилася. За минулу добу бандформування 23 рази порушували перемир'я. Двоє цивільних та четверо солдатів отримали поранення. Двоє військових загинули. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Починаючи з 17:50 і фактично до 22-ї години, бойовики зі сторони Ясинуватої та Яковлівки з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї били по наших позиціях в районі Авдіївки. Близько 21-ї години злочинці з танків накривали опорні пункти у Красногорівці. Також у другій половині дня бандити двічі обстрілювали і житлові квартали Авдіївки. Сили АТО 14 разів відкривали вогонь у відповідь, використовуючи в основному стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети. Варто додати, ввечері та вночі бойовики вчергове показали, що не бажають деескалації конфлікту, а їхні провокації призводять до жертв як серед військовослужбовців Збройних сил України, так і мирного населення Донбасу. З початку року на Миколаївщині в пожежах загинула 41 людина. Статистика говорить, що значно зросла в порівнянні з попередніми роками кількість пожеж в житловому секторі. Тож рятувальники провели рейд у Снігурівському районі, нагадавши людям про небезпеку, яку несе вогонь. Мета подібних заходів – попередити травмування та загибель людей від вогню. Тож співробітники Снігурівського району сектору головного управління ДСНС України в Миколаївській області разом з працівниками соціальних служб здійснили рейд в житловому секторі міста Снігурівка серед соціально незахищених верств населення. Як правильно користуватися електроприборами, газова плита є у вас. Ми вам тут оставимо, почитайте потім на досугі. Хтось почитає. Да. З початку року тільки в Снігурівському районі сталося 19 пожеж, у наслідок яких загинуло троє людей. Основна причина загибелі – необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання. В родинах, де виховуються діти, співробітники служби порятунку нагадали про пожежі, причиною яких стають дитячі пустощі з вогнем. Проводили подворные обходы одиноко проживающих пожилых людей, в ходе которых мы им объясняли правила пользования газовой и электрической техникой, а также о сильной повышенной опасности возникновения пожаров, потому что дождей давно не было, высохла трава и сильные ветра переносят, очень повышенная опасность и переносят в основном на жилые дома.
Фахівці ДСНС вручили жителям приватного сектору Снігурівки, до яких завітали, інформаційні листівки із зазначенням правил пожежної безпеки та екстреним номером служби порятунку 101. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Кмітливі та розумні не відпочивають навіть влітку. Учасники інтелектуального клубу Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика зібрались на чергову гру «Що, де, коли». Тетяна Макаронова вже 18 років організовує різноманітні інтелектуальні ігри. Цього разу знайома всім гра «Що, де, коли» набула дещо іншої спортивної форми. Кілька команд одновременно прослушивают вопросы, ответы сдают письменно на карточке, и кто ответил правильно, всем дается одно и то же время. Кто по прошествию 12 вопросов дает большее количество ответов правильных, тот выигрывает в туре. Три тура по 12 вопросов, всего 36 вопросов. Влітку люди не задіяні, не всі самі можуть дозволити гарний відпочинок десь поза межами міста. А якраз інтелектуальна гра допомагає і зосередитись на чомусь цікавому для людини, і отримати задоволення від гри, і відпочити. Взяти участь у грі організатори запрошували всіх охочих. Змагаються 6 команд. Досвід учасників від віку не залежить. Пенсіонеру Валерію Фальову 77 років. І у подібних заходах брав участь лише кілька разів у житті. Втім, сьогодні налаштований на перемогу, ділиться Валерій. Протягом усього мого життя, з дитинства, в мене був потяг до цікавих людей, до інформації, до знань. Я цікавився людьми, які несуть щось таке нове, чого я не знаю. А от 11-річного Олександра Кудрявцева з певненістю можна назвати досвідченим гравцем. Хлопець займається в інтелектуальному клубі 2 роки і вже пишається не однією перемогою. Мені подобається, що тут можна спілкуватися з друзями, знаходити нових друзів. Розвиватися. Наступну таку гру організатори планують влаштувати вже у серпні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Депутати Миколаївської обласної ради побували з робочою поїздкою у Братському районі. Основна мета візиту – перевірка оздоровлення дітей. Народні обранці побували в дитячому таборі «Лісова казка». В яких умовах перебувають там діти, бачила Анна Зінченко. Дитячий табір «Лісова казка» Братського району працює 28 років. Заклад має необхідні умови та чудовий живописний край зі своїм природнім ландшафтом для дитячого оздоровлення. Він розрахований на дітей віком від 6 до 15 років усіх соціальних категорій. Ще з початку сезону я підняла питання щодо стану оздоровлення дітей в області, особливо статусних дітей, малозабезпечення дітей. І ми сьогодні аналізуємо все ж таки, де кращі умови для оздоровлення дітей в області. На території табору 6 років поспіль за підтримки депутатів проводився фестиваль «Мій рідний край». Проте на сьогодні є багато невирішених завдань задля повноцінного функціонування оздоровчого закладу. Умови у нас є. Пляж, все у нас озеро природнє таке, там пляж, діти купаються, спортивний майданчик. Вмістить, може, наш лагер десь 200 дітей, в цьому році 147, тому що у нас не всі ще домики готові прийняти їх. Хотілося б теж їх підремонтувати, і щоб ми могли вже на повну мощність працювати з дітьми. Цьому році табір «Лісова казка» приймав переважно дітей з малозабезпечених родин. Вони відпочивали за кошти районного бюджету. З наступного року до табору зможуть приїздити діти з сусідніх сіл та районів. Але до цього ще чимало доведеться зробити. У закладі потребують ремонту деякі будиночки. Також слід покращити матеріально-технічне оснащення. У планах – будівництво дитячих майданчиків. Ми б хотіли, звичайно, створити таке дитяче містечко в самому таборі, містечко в містечку, для того, щоб самим найменшим нашим вихованцям було де проводити своє дозвілля. Табір взагалі цікавий тим, що він знаходиться в степовому краї. В першу чергу наситити його дітьми, щоб там відпочивало не 150 дітей за сезон, а 450. Звичайно, там будинки вже по 27 років і десь теж потребують ремонту. Але все це, якщо все потрохи робити кожного року, це буде один з кращих таборів не тільки Миколаївської області. Водночас голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко вже накреслила подальші дії та шляхи реалізації поставлених завдань.
Що від обласної влади головне? Це, по-перше, зробити, щоб сполучення і доставка дітей була доступною і була на нормальних шляхах. Да? По-друге, знаходити співфінансування і кошти для того, щоб райони все ж таки вклад робили свій основний, а з нашого боку співфінансування. Основну увагу приділили тому, аби відновити роботу табору в 2, а в ідеалі в 4 зміни, щоб оздоровити якомога більше дітей. Анна Зінченко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Врятувати життя дитини. По допомогу до миколаївців звертаються батьки маленької Вікторії Ріф. Дівчинці потрібна термінова трансплантація печінки. Негаразди зі здоров'ям дитини були помітні одразу після її народження. Ось тільки справжню причину виявили не одразу. Ще в роддомі нам сказали, що у дитини жлутушка. Нас грілі під лампи в роддомі. От, на четвертий день нас виписали, вроді би як нормально. В 2 місяці, перед тим, як їхати опять на взвішування, ми почали замічати, що вона почала дуже жовтіти, дуже швидко і цвіт кожи дуже сильно змінявся. Миколаївські лікарі зробили все можливе, проте потрібної апаратури для встановлення правильного діагнозу не було. Віка з мамою потрапили до Охматдиту. Там виявили вроджену патологію печінки. Аби дівчинка могла жити нормальним життям, потрібна трансплантація цього органу. Українські лікарі операцію зробити готові. Віку готова прийняти клініка імені Шалімова. Вона йде як експериментальна трансплантація, йде дуже серйозна операція. Операція длиться від 8 до 18 часов. Це мінімум до максимуму. Пощастило, що донор знайшовся в родині. Обслідували мене як донора, я їй підійшла. Тобто це вже добре, що не треба шукати другого чоловіка. Во-первых, якщо брати чужого чоловіка, то з таким маленьким дитином дуже тяжело, щоб цей орган прижився. От тільки сума, що потрібна на ліки та післяопераційний період, для родини аж надто завелика – 1 200 000 гривень. Сім'ї, де двоє маленьких дітей, її не подужати. Тож і звертаються по допомогу до небайдужих. Вдячні за кожну гривню, адже часу залишилось не так багато. Ми 17 на очереді, ну, а із дітей ми треті. І виходить, ну, як на кінець сентября, на початок октября нам поставили время, на коли можна зробити операцію. Останні місяці – це 8-9 місяців дитину. Хто бажає підтримати родину – номери рахунків. Приватбанк – 51-68-74-27-06-01-45-80, РІФ Максим. 51-68-74-27-03-87-88-39, РІФ Наталя. Телефон 067-76-36-436, РІФ Максим, батько. Олена Міщенка, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївські волонтери разом з одним з міських собачих розплідників влаштували екопрогулянки, поєднані з енімал-терапією для представників малозахищених верств населення, військових та людей з інвалідністю. Подробиці далі. Ідея фізичної та психологічної реабілітації людей, які цього потребують за допомогою тварин, прийшла з Європи. Миколаївці частково перейняли таку практику і зусиллями небайдужих городян та волонтерів втілили її в життя. Можна сказати, це така екотерапія з елементами енімал-терапії і екотуризму, де люди, прогулюючись животними, розширяють свій кругозор. Екопрогулянка поділяється на декілька етапів. Спершу екскурсантів знайомлять з історією та родоводом собак, з якими вони пізніше будуть прогулюватись, потім з самими тваринами, після чого і починається найдинамічніша частина, під час якої екскурсанти занурюються в історію. Піріхінгува є устелений скіфськими тропами. Дуже цікаве содержання, дуже цікава історія. Чому б об всьому так подумали і не повідати людям, дітям? Та найважливішим елементом таких прогулянок, звісно, є чотирилапі супроводжуючі. Є окремі особи, які безумно раді вас всіх бачити, і ви це сьогодні побачите. Є, в яких, допустимо, заложено більше охоронних функцій, ну, вони приходять, як правило, в ночне і вечірнє час. Да. Вот. А так всі довольні, всі приймають гостей. Задоволеними після прогулянок залишаються і люди.
Я тут уже второй раз, мне тут, ну, очень нравится, я тут позитивные эмоции моря получаю, общение с собаками, у меня, ну, всю мою жизнь я общаюсь с собаками, там, с детства, очень люблю собак, у меня пытаюсь тренировать свою собаку, узнаю много полезного. Позитивні зміни відмічає і мати Івана. Однозначно море позитивных впечатлений, эмоций, это сказывается на всех его и физиологических параметрах. Вот. Давление внутричерепное у него тоже стабилизируется, ну, что касается медицинских. Ну, а духовно, конечно, идет обогащение. Реабілітація з собаками оказывает очень большой эффект. Не залишаються від таких заходів осторонь і люди, які наразі перебувають на службі в Збройних силах України. Я пришел сегодня в питомник вот, азиатских собак для еще раз убедиться, что это самая лучшая порода и самые лучшие друзья вот, людей – это собаки. Зазвичай основний наплив бажаючих прогулятися з собаками та дізнатися про них більше припадає на весінню та осінню пори року. А долучитися до такого заходу можна безкоштовно. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, а ми про них вам першими розповідатимемо. Приємного вечора, гарного настрою, позитивних особисто вам звісток.